Добрий вечір. Початок 10-ї години у Вашингтоні, початок 5-ї ранку у Києві. Ви ще спите. Тут у Вашингтоні день завершується, добігає свого кінця, але працюють колеги в Державному департаменті, в Раді національної безпеки над безпековим питанням України. Паралельно в Нью-Йорку зараз триває засідання Ради безпеки ООН, скликане на вимогу України. І тема дня, безумовно, це рішення Росії про так зване визнання так званих Донецької та Луганської народних республік. Попри, безумовно, шквал емоцій, ми зараз зосереджені на ключовому. На тому, щоб були ухвалені рішення, необхідні для стримування Росії. Я сьогодні провів декілька телефонних розмов із державним секретарем США і з міністрами закордонних справ Канади, Великої Британії, з керівником зовнішньої політики Європейського Союзу. Ключова тема була санкції. Тут нема що приховувати. Зараз головне – це коли і які санкції будуть застосовані. І наша позиція дуже чітка. Потрібно застосовувати санкції проти Росії. Час настав. Україна скликає всі можливі міжнародні формати, міжнародні засідання. Наполягаємо на проведення самітів. Наполягаємо на застосуванні всіх міжнародних механізмів, доступних для стримування Росії. Ми всі прекрасно розуміємо, що відбувається і як Росія нас провокує. І ми зараз маємо проявити мудрість, витримку для того, щоб запобігти розгортанню збройного протистояння. Президент України теж провів надзвичайно насичений день, мав телефонні розмови з низкою лідерів, провів засідання РНБО. Завтра ця робота продовжиться, і всі ми будемо займатися захистом інтересів України, національних інтересів. Це зараз задача номер один. Але є ще стратегічна задача, номер два. Це, власне, пошук рішення вигідного Україні в ситуації, що склалася. Тому зберігаємо холодний розум, гаряче серце і ухвалюємо ті рішення, які дійсно відповідають нашим інтересам.